На шосту перемогу доїжджають маршрутки з центру, залізничного вокзалу, навіть з Краснопілля. Втім, у пасажирів є характерна для цієї місцевості проблема. Доїхати можна без проблем, а ось вийти з маршрутки буває важко. Ну, звісно, невдобно. Узько. Якщо другий раз багато людей, тісновато. За словами дніпрян, вийти з маршрутки заважає паркан. Тому часто проходити доводиться майже впритул до нього. Покинувши транспортний засіб, рухатися мешканці та гості шостої перемоги мають по везенькій доріжці, яка простягнулася уздовж проїжджої частини. Ну, неудобно виходити, маленька ця дорожка. Ну, тут виходиш, ограждення, пересипаєшся, дощик, там лужи, ну, тут пісок. Ну, неудобно, звісно. На більшості місць, де зупиняються маршрутки, нема асфальту. Проходити пасажирам доводиться по голій землі. Ще й дощ нагадує про себе калюжами. У багнюці легко знайти сліди дніпрян, які поспішали додому. І це за умови, що осінні дощі у місто ще не прийшли. Я їжджу, в принципі, рідко на маршрутці, але коли їжджу, ну, звісно, неудобно. Ви подивіться, тут вихід. Можна ли тут пройти сам? З дитином взагалі неудобно. Тобто, має бути спеціально оборудована остановка для цього. Так, в багатьох містах. Поэтому я считаю неудобно. В районі кафе «Фантазія» лишилася асфальтована ділянка від старої зупинки. Але водії тут рідко висаджують пасажирів, протягують їх далі. Адже саме тут повісили табличку про зупинку громадського транспорту. Втім, напроти стоять нові зупиночні комплекси. Мешканці перемоги не полишають надії, що згодом такі комплекси побудують і на їх стороні проспекту. Олександр Славний, Дмитро Петрук, ОПНюс, телеканал «Відкритий».